Оля Фрейм от повернулася з дітьми до України, і це став перший візит зірки додому від початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що Оля з дітьми живе в Британії, там вона веде журналістську та видавницьку діяльність, а до України телеведуча приїхала провести спецлекцію щодо манер. Захід буде безкоштовним, втім місця на нього обмежені. І аби потрапити на цю лекцію від Фреймут, потрібно зробити донат від 700 гривень, ну а всі отримані гроші ведуча пообіцяла переказати добровольчому батальйону, який боронить Україну на передовій.